16 липня – професійне свято бухгалтерів. В усьому світі склалася традиційна думка про те, що повелителі цифр є нудними та посередніми особистостями. Утім, як показує життя, бухгалтери – це люди з цікавими захопленнями, мають почуття гумору та схильні до творчості. Саме з таким бухгалтером познайомилась знімальна група «Віка новин». Світлана Цимбалюк, головний бухгалтер ОДА, ділилася секретами бухгалтерської майстерності, овочівництва, крайзнавства. Як творча особистість, небайдужа вона і до поезії. Забезпечення фінансово-господарської діяльності апарату облдержадміністрації. Така офіційна назва і щоденних робочих буднів. Світлана Цимбалюк – головний бухгалтер Черкаської облдержадміністрації. Професію повелителя цифр обрала ще в роки перебудови, як одну з найзапитаніших. Сьогодні професія бухгалтер не менш популярна. Утім, за роки вивчення податкового та нормативного законодавства бухгалтерія перетворилась на сен всього її життя. До роботи у Світлани Цимбалюк – свої підходи. Неакуратна людина, вона ніколи не стане бухгалтером. Тому що будь-який бухгалтер знає, якщо 4 копійки в мільйонах, в мільярдах не будуть сходитися, то їх треба шукати. На роботі у головного бухгалтера дебет завжди сходиться з кредитом. Що не скажеш про сімейне життя, зізнається жінка. Це тільки в сімейному бюджеті може кредит перевищувати дебет, а в професіональному – ні, такого не може бути. Від світу цифр сумлінний та відповідальний працівник відпочиває в турпоходах. З рюкзаком та палаткою головний бухгалтер об'їздила всю Україну. Коли ти виходиш на природу, коли ти чуєш звук пташиного співу, звук шелесту дерев, це не може не приносити задоволення. Світлана Цимбалюк надає перевагу активному відпочинку. Навіть якщо приходить втомлена з роботи, поспішає на свій маленький городик. Після роботи хочеться, якщо є негативна якась енергетика, то щоб вона пішла в землю. І це таке задоволення приносить, коли ти приходиш після роботи і заглядаєш, чи воно поспіло, чи воно виросло. Відпочиває від цифр держслужбовець і коли дресирує свою улюбленицю Діану. Як справжній професіонал, Світлана Цимбалюк в день професійного свята разом зі своєю командою робитиме квартальний звіт. Святкуватимуть вже після його здачі. Утім, головний бухгалтер не нарікає. Робота завжди на першому місці. До того ж, постійно перебуваючи у світі цифр, держслужбовець навчилась цінувати кожну хвилину спілкування з навколишнім світом. Навіть якщо попереду річний квартальний звіт, а робочий день триває з 8 ранку до 8 вечора. Ніколи не жалійте доброти і участі. Даже если за все вам усмешка в ответ. Кто-то в гении выбился, кто-то в начальство. Не жалейте, что вам не досталось их бед. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Кто-то пусть гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы. Юлія Кропива, Владислав Тягун, Віка новини.